Ми, прикордонники Херсонського прикордонного загону, прийняли естафету від наших колег з Бердянського загону і приєднуємося до всесвітнього флешмобу «22 Push-Up Challenge». Естафета віджимань захопила Україну. Більше сотні військовослужбовців Херсонського прикордонного загону приєднались до всесвітнього флешмобу «22 Push-Up Challenge» на підтримку бійців, що повернулись із зони бойових дій із посттравматичним синдромом. У 2014 році в Сполучених Штатах Америки вчені зафіксували, що щодня від суїциду помирало близько 22 чоловік. В середньому це більше 7 тисяч людей в рік. Тому було вирішено привернути увагу суспільства до цієї проблеми і створити такий захід. Він вже пройшов по всьому світі, і зараз військовослужбовці Державної прикордонної служби по всій Україні також приєднуються до цієї акції. Щоб привернути увагу суспільства до цієї проблеми, і був заснований флешмоб, умовою якого стало 22-разове віджимання від підлоги протягом 22 днів. 21, 22. Прикордонники Херсонщини свою акцію на підтримку воїнів та ветеранів бойових дій влаштували на знаковому для них місці – набережні Парку Слави. Саме тут, у 2014 році, військовослужбовці, які залишились вірними присязі та вийшли із окупованого Криму, вперше зібрались у Херсоні. У 2014 році, в квітні місяці, саме тут, на цьому місці, вперше в Херсоні вишукувались військовослужбовці, прикордонники, які вийшли з окупованого Криму та залишили вірні Україні, вірні присязі. Зрозуміло, що саме тут буде символічно провести цей захід. Естафету військовослужбовці передають з регіону в регіон. На черзі – Одеса. Естафету передаємо нашим побратимам з Одеського прикордонного загону. Ви наступні.